Полудень в Україні. Говоримо про останні події в Україні та світі. Я Ольга Бондарчук. Тяжка доба для наших воїнів в зоні АТО. Загинули 5 українських бійців. Іще 4 поранено. Один у важкому стані. Усі хлопці поклали життя у боях за Кримське на Луганщині. Подробиць протистояння у штабі не розкривають. Відомо лише, що бій тривав понад 8 годин. Під час запеклої стрілянини українські бійці ліквідували 4 російських найманців. За добу в лавах окупантів надрахувалися 8 бойовиків, 9 поранено. Тим часом на Світлодарській дозі армійці облаштовуються на нових позиціях. Днями українські військові з боями звільнили від противника кілька селищ і зайняли стратегічні висоти. Репортаж Геннадія Вівденка. Упродовж тижня українські позиції біля селищ Луганське та Троїцьке. Найманці щільно поливали вогнем з великокаліберної артилерії. Постійно провокували наших армійців вилазками диверсійних груп. Ведутся обстрели в основном, это каждодневные обстрели из минометов калибра 122, ведутся также обстрелы, бывают из 152-миллиметровых самоходных артиллерийских установок. Так что, в принципе, я бы сказал, минские договоренности нарушаются каждый день со стороны России. И, в принципе, мы находимся, вот вы видите, очень близко к врагу, ведется снайперский бой, скажем так. І цілком ситуація дуже напряжена. Щодня є зіткнення з диверсійно-розвідувальними групами, які намагаються прориватися. Загалом ситуація вкрай напружена. За нашими даними, зведена штурмова група однієї з бригад та інтернаціонального підрозділу «Грузинський легіон» перейшли в контратаку на ділянці Троїцьке-Луганське. Із боями звільнили селище Гладосове та Травневе на межі Луганської та Донецької областей. І найважливіше – закріпилися на панівних висотах, з яких окупанти вели вогонь. Цю інформацію першим повідомив волонтер Юрій Мисягін. Пізніше з'явилися підтвердження на сепаратистських ресурсах. Ми діємо адекватно. Ми раз соглашення Мінського договору. За словами українських бійців, у лавах окупантів зараз паніка та хаос. Ми можемо укріпляти або переобладнувати наші оборонні позиції на окремих ділянках фронту. Окремі підрозділи можуть покращувати тактичне положення, але мова про просування вперед наразі не йде. Вони вже давно сиплються. Геннадій Вівденко, Євген Пахальчук, Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Київ направив ноту протесту російській стороні через прибуття чергового конвою тилового забезпечення бойовиків. Напередодні, з порушенням усіх норм міжнародного права, український кордон перетнули з півсотні автомобілів уже 71-го конвою. Російські ЗМІ традиційно повідомили про гуманітарний характер вантажу, але на практиці, після прибуття білих КАМАЗів з Росії, на фронті завжди посилюються атаки бойовиків, про що свідчать і останні зведення з передової. Ну, ОБСЄ не виключає ще більшого загострення на Донбасі. Перший заступник голови місії Олександр Хук зазначив, останні тижні спостерігається тенденція до ескалації конфлікту. На думку Хука, активність бойових дій може зрости, адже пересувати важке озброєння з настанням морозів буде легше. Зараз події на Сході дедалі менше нагадують заморожений конфлікт, вважають в ОБСЄ. Отажка луганських бойовиків Плотницького бачили у Москві. Туди він прилетів з Ростова. Відео з'явилося у соцмережах. Плотницький прилетів економ-класом в аеропорту Шереметьєво. Його вже чекали 2 оперативники, пишуть користувачі. Тим часом жителі Луганська повідомляють, що зелених чоловічків і військової техніки у місті поменшало. Лише будівля місцевої телекомпанії перебуває у щільній облозі. Телеканали і мобільний зв'язок уже кілька днів працюють з перебоями. Луганчани також пишуть, що виїхати з міста практично неможливо. Усі виїзди з Луганська заблоковані бойовиками. У Брюсселі розпочався саміт Східного партнерства. Окрім країн Євросоюзу, участь у ньому беруть і 6 сусідів ЄС – Україна, Грузія, Молдова, Вірменія, Азербайджан і Білорусь. Більшість країн ЄС представлені главами держав. Попри політичну кризу в Німеччині, прибула навіть канцлер Ангела Меркель. За результатами саміту має бути ухвалена декларація дискусії, над текстом якої досі тривають. Петро Порошенко прибув до Брюсселя напередодні і вже провів низку зустрічей. Чого чекати Україні від цього саміту, розповість Олена Абрамович.
Більше для громадян, менше для політиків. Так окреслюють у ЄС свій план допомоги країнам Східного партнерства. Брюссель дещо незадоволений темпом виконання Україною своїх зобов'язань. Наприклад, кількість перевірених електронних декларацій тут назвали смішною. Нагадали про невирішене питання з експортом лісу-кругляку. Тож час надавати макрофінансову допомогу Києву лише на жорстких умовах, вважають у Єврокомісії, і сфокусуватися на роботі з громадянським суспільством. Зазвичай ми працюємо тільки з великими організаціями, але тепер вони зможуть укласти контракт з меншими, щоб дійсно охопити все громадянське суспільство. Це дозволить дати людям гідне життя, можливість не мігрувати, не залишати країну, а лишатися працювати для майбутнього розвитку. У Брюсселі створили план 20 завдань до 2020 року для країн Східного партнерства. З розробкою стратегії проблем не було. А от щодо заяви, за підсумками саміту, в Брюсселі дискутували тижнями. Частина країн наполягали, потрібно визнати європейську перспективу України, Грузії та Молдови. Інші були проти. Посилалися на референдум в Нідерландах, яким блокувалася асоціація України та ЄС. Варіант декларації від найвпливовішої політичної сили ЄС, Європейської народної партії, українському президенту сподобався. Це також абсолютно сильні повідомлення щодо підтримки України, щодо засудження російської агресії, щодо підтримки України на шляху реформ і підтримки європейських прагнень нашої держави. Вирішувати остаточно, що саме написати у підсумковій декларації, сторони будуть уже під час саміту. До речі, він уперше відбувається в Брюсселі. І тут наголошують, попри усі суперечки, місце проведення чітко демонструє відданість Євросоюзу Східному партнерству. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Завтра ми відзначатимемо День пам'яті жертв Голодомору. О 16:00 по всій Україні оголосять загальнонаціональну хвилину мовчання. Пам'ятають про цю дату і в Сполучених Штатах. І ще один американський штат, Вісконсин, визнав Голодомор 30-х років геноцидом українського народу. Губернатор штату Скотт Вокер підписав відповідний акт. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомило посольство України у США. Українські дипломати висловили вдячність Сполученим Штатам за підтримку і відновлення історичної справедливості. Нагадаю, Голодомор визнали геноцидом українського народу уже 24 країни і 7 американських штатів. Прокуратура Автономної Республіки Крим при ГПУ порушила кримінальні справи щодо смерті 82-річної активістки кримсько-татарського руху Веджія Кашка і проведення незаконних обшуків у помешканнях кримських татар. Напередодні російські спецслужби провели чергову облаву, звинувативши кількох кримських татар у вимаганні грошей в громадянина Туреччини. Наймасштабніші обшуки були саме в будинку Веджія Кашка. Жінку хотіли заарештувати, проте їй стало зле. Викликали швидку, але дорогою до лікарні вона померла. Щонайменше 5 кримських татар російські силовики затримали. Росія як держава-окупант має дотриматись прав людини відповідно до міжнародного права. І, звичайно, ми вимагаємо від Росії припинити знищення корінного народу Криму. Саме від рук російського окупанта загинула 82-річна Веджія Кашка, ветеран кримсько-татарського руху. Це наша інформація перша смерть від репресії саме за останній час. Комплектувальні до бронетехніки намагався вивезти з України громадянин Польщі. Товар замаскував під запчастини до трактора. На пункті пропуску Краковець в його мікроавтобусі прикордонники виявили складові для гусениць і прилади денного спостереження для бронетехніки. Жодних дозвільних документів на вивезення товару водій не мав. Групу чорних трансплантологів затримали у Києві на центральному вокзалі. Вони супроводжували людину на операцію в Москву. В одного з підозрюваних були особисті речі і медкартка донора. Поліцейські з'ясували, що трансплантологи шукали людей через інтернет і пропонували безплатне обстеження. В разі позитивного результату обіцяли заплатити за донорський орган пристойну суму. Мене обстежують, якщо я підійду на донор, і там 5% печені візьмуть, тільки 5%. А так, як я прочитала в інтернеті, там, как би, ну, що я можу жити типу, після цього. Ну, сказали 50. 50 чого? Тисяч. 50 тисяч гривень? Доларів. Та я нічого говорити буду. Не будете говорити? Ні. А чому? Ви знаєте, за що вас затримали? Я знаю.
У Харківській лікарні залишається остання з 5 постраждалих у смертельній ДТП на Сумській. Інших 2 дівчат цього тижня вже виписали. Попереду у них тривале відновлення. Як вони почуваються зараз, дізнавалися наші кореспонденти. У вівторок з лікарні виписали Оксану Берченко. У ДТП на Сумській загинули її чоловік і молодша сестра Діана. Оксана досі прикута до ліжка через травму таза. Із журналістами не спілкується. Її батьки розповідають, як важко було повідомити доньці, що її найближчі люди загинули. Ми їй говорили, що вона впала з лестниці. Вона нічого не пам'ятала. Потім, коли ми їй розказали, вона, звісно, це все вспомнила. Вот, постепенно память не вернулась, она все вспомнила, где, что и что к ней произошло. Мы сказали, что Саши ее и Яночки больше нету. За прогнозами лікарів, щоб відновитися, Оксані знадобиться кілька років. Тому що була тяжела черепно-мозгова травма, також перелом таза, внутрішні органи, оскільки там була операція легкі, ребра. Поэтому где-то около 2 лет. Около 2 лет максимум. Ей надо восстанавливаться. Периодически 6, через 5-6 месяцев необходимо лежать. Додому з обласної лікарні відпустили і вагітну Жанну Власенко. 22 дні вона провела в медикаментозному сні. Дитину лікарям вдалося зберегти. Жанна виписалась в удовлетворительному, абсолютно удовлетворительному состоянии. Чувствует она себя хорошо, очень рада, что она наконец уезжает домой. Состояние ребенка стабильно. Із 6 постраждалих у кривавій ДТП у лікарні залишається тільки одна – Ганна Комар з Кременчука. Її обіцяють виписати наступного тижня. Небольшая поверхностная ссадина на голове. То есть там буквально поверхностная 2 на 2 сантиметра. Но мы хотим просто уже довести до логічного кінця і виписати її абсолютно, так сказати, абсолютно здоровою. У поліції повідомили, залишилося провести ще 8 експертиз. Слідчі наразі перевіряють версії підозрюваних водіїв Олени Зайцевої та Геннадія Дронова. Закінчити слідство і передати справу до суду планують до кінця листопада. Катерина Сирокова, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер. А в Чернігові розслідують аварію, в якій загинули 2 людей. Родичі жертв побоюються, що провину за ДТП можуть покласти на загиблих. І все через загадкову пригоду, яка сталася вже після аварії. Даніл Снісар продовжить. Смертельне ДТП сталося на автодорозі Чернігів-Десна поблизу села Козироги. Позашляховик Нісан виїхав на зустрічну смугу та лоб у лоб зіткнувся з автомобілем «Лада», водій та пасажири якої загинули на місці. Їм було по 30 років. Богдан, водій ВАЗу, став батьком лише 4 місяці тому. Його товариш Олег народження своєї доньки так і не дочекався. Через 2 дні після похорон нам сказали, що у нас буде дівчинка. От він хотів дівчинку, ми йому і посадили рядом дівчинку. Подружжя Лущиків оговтатися не можуть і досі. Про трагедію їм розповів старший син. Він говорить, пройшло ДТП, наша Олежка попала в аварію. Папик сватується, отут сидів, говорить, так поїхали, куди ж, куди? Він говорить, не треба нікуди їхати, нету нашого Олешки. Водій Нісана, чернігівський бізнесмен, повертався з другом з рибалки. Внаслідок ДТП їх із травмами госпіталізували. На місці пригоди працювали районні та обласні слідчі. Ущент розбиту ладу після ДТП евакуювали на штрафмайданчик. Там уночі понівечена машина загадково загорілася. Тобто, ну, как бы, как мы понимаем, шла мотивация того, что в них не работал свет. Какой свет, если там аккумулятор был разбитый, и жидкость, это, оно все по это самое. Одна фара валялась на трассе. Сторона ймовірного винуватця ДТП висунула свою версію причин аварії. Мовляв, лада їхала з вимкненими фарами. Власне, тепер слідчі намагаються провести експертизу справності світлової системи ВАЗу. У поліції не відкидають, що автівку на штрафмайданчику могли підпалити. За рішенням суду отримано дозвіл та вилучено відеозапис з камери зовнішнього відеоспостереження з майданчику, де зберігаються тимчасово затримані транспортні засоби. Чи був водій Нісана тверезим на момент скоєння ДТП, невідомо. Правоохоронці цієї інформації родинам загиблих не надають, як і адвокат бізнесмена. Я взагалі вам не можу нічого говорити. Ну ви ж поймете, саме прекрасно. Йде досудебне слідство, без розрішення слідчого, без розрішення доповнительно свого клієнта, я ж нічого не можу говорити. Чи справді слідство все розставить на свої місця, дізнаємося після завершення всіх експертиз. Справедливості чекають і батьки загиблих. Хто винуват, то прав, не знаю. Добитися це тяжко в наше час. Якщо провину водія Нісана доведуть, йому загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Даніл Снісар, Вадим Ревун, новини телеканал Інтер.
Штрафом відбулася колишня директорка Бердянського санаторію, де влітку отруїлися 46 дітей. Тепер Людмила Запорожець мусить сплатити трохи більше 4 тисяч гривень. Нагадаю, у червні у Бердянському санаторії «Лазурний» від гострої кишкової інфекції постраждали діти учасників АТО. Малечі отруїлися несвіжою гречкою. За даними розслідування, санаторій не мав права працювати в літній сезон, і його відкрили за фіктивними документами. Екс-директорка свою провину визнала. Нашої з вами допомоги потребує трирічний Давид. У хлопчика рідкісна хвороба, яка може перейти в гостру лейкемію. Тож малюку потрібно якнайшвидше зробити пересадження кісткового мозку. На операцію потрібно 120 тисяч доларів. Частину коштів рідним Давида таки вдалося зібрати, але цього замало. Зимній віршик, да? Зараз ми трошки вийдемо. Ну, розказуй. Це чіжок, надто закидки. У свої 3 роки Давид охоче вчить із мамою віршики і полюбляє гратися машинками. Але це лише вдома. До дитячого садочка він піти не може. Мама хлопчика розповідає, Давид народився здоровою дитиною, та в 1 рік і 10 місяців почалися проблеми зі здоров'ям. У нас піднялася температура, і на 11-й день ми вже були в Охмадиті, госпіталізовані, і вирізали нам перший лімфоузел. Рівно через місяць вирізали другий. Уже на той момент у нас були тромбоцити 60, при нормі 320. Нескінченні огляди, аналізи. Згодом Давиду зробили пункцію кісткового мозку. Виявилося, що у малюка рідкісна хвороба – мілодиспластичний синдром. Це зниження всіх показателів крові – гемоглобіна, тромбоцитів і лейкоцитів. Он периодически требует переливания крови заместительной и характеризуется еще диспоэзом костного мозга. Диспоэз – это нарушение функциональной способности костного мозга. Он не функционирует так, как у здорового человека. Двічі на тиждень Давид із мамою прямує до лікарні здавати аналізи. Якщо показники нижче норми, потрібно вливати препарати-замінники крові та тромбоконцентрат. Але це не лікує, а лише підтримує життя маленького Давида. Необхідно провести трансплантацію кісткового мозку, адже є ризик ускладнення. Це заболівання опасне тим, що великий процент того, що воно може трансформуватися в остру мілоїдну лікемію. Якщо воно трансформується, то час, яке сейчас у него есть, его не будет, ему надо будет перед трансплантацией еще проводить химиотерапию, после которой уже при достижении ремиссии проводить трансплантацию костного мозга. Лікувати хлопчика беруться за кордоном, але в деяких клініках це коштує $250 000. Турецька лікарня виставила рахунок у 120 тисяч. Батькам таку суму самотужки не зібрати, а часу обмаль. Нам уже давним-давно треба було це зробити, тому що ми живемо як на пороховій бочці. Рідні Давида вірять, завдяки допомозі небайдужих їхній малюк таки отримає шанс на життя. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, Олексій Шматов. Новини, телеканал Інтер. Допомогти одужати маленькому Давидові можете і ви. Усі реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». У Зімбабве складає присягу новий президент. Ним став Емерсон Нонгагва на прізвисько Крокодил, багаторічний соратник екс-лідера країни Мугабе. Той правив 37 років і збирався посадити в президентське крісло свою дружину Грейс. Втім, контроль над країною взяли військові, а парламент почав процедуру імпічменту. Лише після цього 93-річний Мугабе добровільно оголосив про свою відставку. Майбутній президент уже пообіцяв громадянам нову демократію і економічні реформи. Заарештовані принца Саудівської Аравії заплатять за свою свободу. Про це розповів спадкоємець престолу Мохаммед бен Сальман Аль-Сауд. Члени королівської родини і чиновники, яких звинуватили у корупції, без суду погодилися віддати частину своїх статків. В результаті скарбниця Саудівської Аравії поповниться на $100 мільярдів. Втім, деякі обвинувачені вважають себе невинними і доводитимуть це у судовому порядку. Нагадаю, на початку листопада у Саудівській Аравії почалися масові арешти керівної верхівки. Правоохоронці затримали 11 принців і чимало урядовців та бізнесменів. Серед них один із найбагатших людей Близького Сходу – мільярдер-принц Аль-Валід бін Талал.
5 днів у товаристві крокодилів. Двом австралійцям майже тиждень довелося ночувати на даху своєї автівки посеред болота. На вихідних чоловіки поїхали порибалити. Втім, дорогою додому машина застрягла у багнюці. Невдовзі річка неподалік наповнилася водою, і вибратися гори рибалкам уже не вдалося. Вночі ховалися від хижих рептилій, а вдень страждали від спеки. Рятувальники знайшли голодними, виснаженими, але живими і неушкодженими. Екзотична випічка сьогодні з'явиться в крамницях Фінляндії. Там почали виготовляти хліб із комахами. У тісто, окрім звичайного борошна, додають порошок із висушених цвіркунів. На один буханець іде щонайменше менше 70 комах. Виробники кажуть, така випічка смачніша, краще хрустить і навіть корисніша за звичайну, адже цвіркуни – це джерело протеїну. Паризький Лувр йде в ногу з часом. Розкривати таємниці старовинних речей музейники відтепер будуть за допомогою новітніх технологій, яких саме дивіться далі. Під скляною пірамідою Лувра не лише найбільша у світі колекція творів мистецтва, а й єдиний пришвидшувач заряджених частинок, за допомогою якого досліджують старовинні експонати. Звуть його Аглая, на честь давньогрецької богині. Працював прилад майже 30 років і дослужився до оновлення, став більш точним і обережним. Ми генеруємо негативно заряджені частинки, розганяємо їх, перетворюємо на позитивні, а потім пришвидшуємо вдруге. Далі вони стабілізують іонний пучок, щоб цей промінчик падав в одне місце. Він дуже тоненький, кількадесят мікронів у діаметрі. Від бомбардування об'єкта іонами утворюються промені на зразок рентгенівських. Їхня потужність вказує на типи атомів, з якими зіткнулися мікрочастинки. За цими даними вчені визначають матеріал, з якого виготовлені артефакти, та їхнє походження. Наприклад, ще попередня технологія виявила, що жіноча статуетка, котру вважали давньоєгипетською, насправді підробка 19 століття. Під пильне око оновленої Аглаї потрапляють знахідки часів давнього Риму. Спершу ми з'ясували, з яких елементів складаються статуетки. До прикладу, у цього собаки зламана лапа. Аглая виявила, де саме пішла тріщина, і встановила, що її заповнили свинцем. Ще ми зможемо дізнатися, які матеріали всередині виробу. Серед переваг нового пришвидшувача на експонатах він не лишає і сліду. Тоді як старий міг, наприклад, зробити пляму на картині. Коли справа доходить до більших виробів, складніших за будовою, ми зможемо встановити їхнє походження, дізнатися, чи їх робив один майстер чи кілька, а також з'ясувати більш точну дату виготовлення. 30-метрова машина схована на 3 підземних поверхах, тож відвідувачі Лувра про неї навіть і не здогадуються. Крім того, тепер Аглая ще й допомагатиме іншим європейським музеям розкривати таємниці старовини. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Сезон полювання на знижки відкрито. Сьогодні так звана «Чорна п'ятниця» – день найбільших розпродажів, принаймні в Америці. Одним із перших свої двері для американців відчинив торгівельний центр «Мейсіс» у Нью-Йорку. Багатотисячний натовп почав збиратися під стінами будівлі ще з вечора, а близько півночі люди рушили спустошувати полиці магазинів. Цього дня придбати речі можна з великими знижками. Подекуди вони сягають 70%. Охочі зберегти копійку часто влаштовують бійки за бажаний товар – виламують двері і трощать вітрини. Тому сьогодні в магазинах посилені заходи безпеки. Ватикан готується до Різдва. На площі Святого Петра почали встановлювати різдвяну ялинку. Цьогоріч зелена красуня родом із Польщі, Святому Престолу її подарувала Елкська єпархія. Дерево 28 метрів завишки і майже 10 у діаметрі стовбура. Новорічні прикраси для нього майструватимуть онкохворі діти з усієї Італії. За роботу їм особисто подякує Папа Римська, який прийматиме їх у своїй резиденції. Різдвяними вогниками ватиканська ялинка засяє вже 7 грудня. А на будівлі управління поліції у Києві з'явилася ромашка серед купи сміття. Там завершили роботу над новим муралом. Своє творіння американська художниця Бі Кей Фокс назвала «Повстань із бруду». Каже, її картина про надію і про те, що краса здолає будь-які перешкоди. Щоб так причепурити будівлю поліції, художниці знадобився майже місяць. На малюнок спустила 700 балонів фарби. І на цьому я дякую вам за увагу. Чекатиму цій студії о 17:40. Приємної п'ятниці.